Американська поліція затримала мешканця Каліфорнії за підозрою в наїзді на людей на знаменитому лос-анджелеському пляжі Веніс-Біч. Напередодні чоловік на авто виїхав там на пішохідну доріжку і почав методично давити туристів. 12 людей поранені. 32-річна італійка, яка проводила в Лос-Анджелесі медовий місяць, загинула по дорозі до лікарні. Ще двоє постраждалих у критичному стані, стільки ж у серйозному. Поліція вважає, що нападник – 38-річний Натан Кембл із Санта-Моніки. Його допитали в інтересах слідства, інших деталей і, зокрема, про мотив зловмисника поки не повідомляють. Сума застави, під яку Кембла можуть випустити на час слідства – 1 мільйон доларів.